В управлінні Служби безпеки України відбувається спецпогашення останньої поштової марки з серії «Слава силам оборони і безпеки України». Її погасили штемпелем перший день. Марку тиражем 1 мільйон 700 тисяч примірників випустили на честь Служби безпеки України, розповіла директорка Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин. У спецпогашенні марки взяв участь начальник обласного управління Служби безпеки України Василь Дем'янчук. Вихід у світ марки, присвячений військовослужбовцям Служби безпеки України, є свідченням високої оцінки роботи служби та кожного нашого співробітника. Дякуємо вам за це. З перших днів війни спецпризначенці СБУ знищують окупантів на всіх ділянках фронту, а контррозвідники втілюють найскладніші операції для захисту нашої країни. Сьогодні сформовані з оперативників нашого управління бойові групи проводять контррозвідувальні та контрдиверсійні заходи на Таврійському, Запорізькому та Слобожанському напрямках. Ми виявляємо і притягуємо до відповідальності російських агентів, зрадників, колаборантів, запобігаємо диверсіям і терактам. Речник Служби безпеки в області Петро Королюк брав участь у бойових діях у минулому році. Про вихід марки каже. Вихід у обіг марки Служби безпеки України є важливим кроком і досить символічним. Це є свідченням ефективності діяльності Служби безпеки і кожного нашого співробітника. Я переконаний, що цей символічний крок стане додатковим стимулом для наших співробітників, який мотиватиме їх діяти ще ефективніше і ще завзятіше. Директорка Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин розповіла, випускати серію марок «Слава силам оборони і безпеки України» розпочали минулого року. На марках зображали підрозділи українського війська, які беруть участь у захисті держави. Вся ця серія марок – це є роботи заслуженого художника України, це роботи одного майстра Олександра Хапкіна. І сьогоднішня робота – це теж є його роботою. На сьогодні марки «Укрпошти» – це такий потужний інструмент, яким ми промовляємо до світу, з яким ми віщуємо про події, які відбуваються, надаємо їм значимої ваги. І на сьогоднішній день ця марка, ми теж думаємо, буде користуватися великою популярністю. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.